Добрий день, я Войцюк Віталіна, учениця 11 класу Ніжинського ліцею номер 1. Презентую вашій увазі свою роботу «Динаміка поширення омелибілої на деревах листяних порід». Науковий керівник Ярмолюк Наталія Григорівна. Вибір теми я мотивувала тим, що мене зацікавила проблема поширення омелибілої та методи боротьби з даним паразитом. Актуальність моєї теми полягає у визначенні динаміки поширення омелибілої. Мета мого дослідження – вивчення динаміки поширення омелибілої, виявити найбільш ефективні методи боротьби з даним паразитом, оцінити масштаб заподіяної шкоди в межах нашої зони, провести економічну оцінку ефективності методів боротьби. Об'єктом дослідження стали насадження дерев берези бородавчастої, тополі канадської, тополі чорної, клена звичайного вздовж траси Шепетівка Рівне. Предметом дослідження стали рослина напівпаразит омела біла. Морфологічні зміни в рослині під час перебування на ній омели білої. Методи дослідження, польові досліди, лабораторні дослідження, математично-статистичні методи обробки результатів, порівняльна характеристика результатів за різні періоди дослідження. Практичне значення одержаних результатів полягає в тому, що чітко визначена динаміка поширення омели білої дозволяє застосовувати різноманітні методи боротьби щодо зменшення чисельності рослин пошкоджених паразитів. В зв'язку з цим поставлено нам було завдання вивчити динаміку поширення омелибілої на листяних породах, виявити найбільш ефективні методи боротьби з даним паразитом, провести оцінку ефективності методів боротьби, розробити рекомендації дорожній службі щодо зменшення поширення омелибілої. Наукова новизна полягає в тому, що такі ґрунтові дослідження вони проведені були вперше, встановлено причини поширення омелибілої, виявлено найбільш ефективні методи боротьби з даним паразитом, оцінено масштаб заподіяної шкоди в межах нашої зони. Омела біла, місцеві назви і мела або бавлячий прокльон належить до рослини омелових. Рослина напівпаразит оселяється на наземних частинах листяних рідкохвойних дерев. Багаторічний кущ переважно круглої форми з величисто розгалуженими голими зеленувато-жовтими дерев'янистими гілками. Листо розміщення супротивне, листки зимуючі, сидячі, шкірясті, товсті, жовто-зелені, видовжені на верхівці тупі та голі. Квіти непоказні, жовті, непомітні, одностатеві. Рослини дводомні. Цвіте у березні-квітні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. Плід, ягода, білий, круглий або овальний, з трохи вдавленою верхівкою, одно- або двонасіннєвий, всередині містить клейку речовину, яка містить каучук. Ягоди вкриті тонкою шкіркою. Насінини оточені шаром тягучого слизу. Потрапивши на дерево, ягода насіння омели приклеюється до гілок за допомогою особливої клейкої речовини вісцину. З насінини виростає перша присоска, яка проникає в кору дерева господаря. Від них відходять присоски всередину деревини. Стебло має несправжнє дихотомічне галуження, корені присоски проникають у провідні тканини рослин і таким чином поглинають пожильні речовини. Такі корені формуються в паразитичних або напівпаразитичних рослин. Спостерігаючи за зеленими насадженнями вздовж доріг, візуально виявили, що не всі дерева заражені омелою білою. Отже, є рослини більш вразливі до поширення омели і менш вразливі, що потребують доведення. Дані спостереження проводили протягом 3 років і продовжуємо надалі. Для даного дослідження взяли проміжок 1500 метрів траси Старий Кривин, автозаправка в районі кафе Хуторок. Всі виміри проводили з однієї сторони дороги, права частина за напрямком руху автомобілів зі Славута на Острів. Для дослідження характеристики типів кори ми провели такі дії. Встановили, що на цьому проміжку 472 дерева, провели розрахунки за видовим складом осокір 376, липа серцелиста 29, клен звичайний 28, береза бородавчаста 26, тополя дельталиста 13. Провели заміри тріщиноватості кори. Для цього ми використали лінійку, з допомогою якої виміряли розщелини кори даних дерев, де дані занесли до таблиці. Проведення заміру доводить, що найбільш вразливими видами є тополя дельталиста, тополя чорна, помірно вразливими видами можна вважати березу бородавчасту. Не всі дерева піддаються впливу омелої білої. Використавши метод польових досліджень, метою якого було виявлено найбільш вразливих видів рослиною напівпаразитом омелої білої. Для дослідження взяли ту саму ділянку
ділянку дороги 1500 метрів. На цьому відрізку траса найчастіше зустрічається береза бородавчаста, тополя канадська, тополя чорна, клен звичайний, липа серцелиста. Ми провели дослідження на уражених рослин омилою. Використали математично-статистичний метод. Порахували дерева, їх вийшло 472, вирахували кількість дерев кожного виду, уражених омилою, обрахунки проводили візуально. Виявили найбільш вразливі види, дані занесли до таблиці. Результати досліджень показали, що найбільш вразливими видами за структурою кори є тополя дельталиста, тополя чорна. Вони є найбільш уражені від структури кори. Чим більша тріщинуватість, тим більше ураження омилою. Одна з основних причин забруднення навколишнього середовища є великий рівень забруднення вихлопними газами. Основним джерелом їх поширення є автомобільний транспорт. Через викиди автомобільних двигунів атмосфера збагачується розсіяним свинцем, який осідає на поверхню ґрунту в придорожній зоні. А так як у рослин найголовніший тип живлення – жмоктування, потрапляє в організм рослин, спричиняючи порушення в процесах фотосинтезу, а також у транспорті рослин висхідного і низхідного руху. Висадка рослин має вагоме значення, на якій відстані від проїжджої частини вона проведена. Переважна більшість зелених насаджень розташовані на відстані 10 метрів від дороги. Це допустимі норми висадки. На трасі поміщено недотримання цих вимог дорожніми службами. Звідси виникла проблема у проведенні детального дослідження. Ми провели дослідження залежних стимення ураження рослини омилою білої від їх відстані до проїжджої частини. Розрахунки проведення за допомогою вимірювальної рулетки, заміри відстані і кількість уражених рослин внесли до таблиці. Отже, проводячи висадку рослин без дотримання встановлених норм при мінімальній відстані 4 метри, спостерігається масове зараження рослин омилою. При збільшенні відстані від проїжджої частини ризик поширення зменшується в 2-3 рази. Не менш важливим фактором, який впливає на поширення омили, є підвищена вологість. Щоб це довести, необхідно провести моніторинг рослин, які ростуть поблизу водоймища. Став селокрупець має форму прямокутника довжиною 550 метрів, шириною 130. Береги ставка густо засаджені тополею чорною, яка інтенсивно вражена омилою. Рослини розташовані подалі від проїжджої частини, отже впливу вихлопних газів немає. Для цього був проведений кількісний аналіз рослин, заражених рослининим паразитом. Виявилося, що рослини, які висаджені на відстані менш 5 метрів від краю берега, більш вражені, а ті, що розташовуються на відстані більше 5 метрів, менш вражені. Отже, підвищена вологість негативно впливає на поширення омили білої. Рослина-паразит в основному живе на листяних породах. Молоді рослини мають щільну структуру кори, яка з віком змінюється до появи глибоких тріщин. Отже, на ураження рослин омилою впливає вік дерева. Визначення віку дерев найчастіше проводяться зрізом стовбура і прорахунком річних тілець. Цей метод неприйнятний, тому що буде завдана шкода рослині. Методика визначення віку дерева за формулою L до рівнює К множити на С, де L – це вік дерева, К – це коефіцієнт, С – це обхват стовбура дерева. Об'єктом спостереження стала тополя чорна, тому що з 76 рослин даного виду, які ростуть на проміжку 1500 метрів, заражено 314. Найбільш ураженими є дерева, кора яких має глибокі тріщини, отже дерева вже не молоді. Щоб це довести, необхідно визначити вік. Для цього всю ділянку поділили на 5 частин. Кожна з них по 300 метрів. Для заміру використали дерева осокора так, як ураженість їх найбільша. Заміри проводили на висоті 130 см від ґрунту. Обхват стовбура дерев подано у таблиці. В результаті порівняльного аналізу виявили, що дерева, які мають обхват стовбура 194 см і більше, вразливі до зараження омилою. За обрахунками, це дерева віком 40-45 років. Отож, до висновки. Ураження омилою білої найбільше проявляється у рослин виду тополя чорна, слабше у тополі дельталистої та берези бородавчастої. Рослини, посаджені на відстані 4-10 метрів від проїжджої частини, є найбільш вразливими. Найбільшу загрозу створює омила для рослини віком 40-45 років.
Додатковий фактор зараження рослин – це підвищена вологість, адже рослини, які ростуть подалі від води, є менш ураженими. В ході досліджень виділили основні методи боротьби за мулою білою. Серед них найефективнішими є методи такі: зміна норми висадки насадження вздовж доріг, підбір видового складу дерев для висадки, врахування відстані між рослинами при посадці, менш ефективні. Зрізання дерев, пошкоджених рослиною паразитом, зменшення рівнозагазованості, зменшення чисельності птахів. Рекомендації дорожній службі: робити насадження від дороги на відстані не ближче 15-20 метрів, робити видовий підбір дерев, проводити літні і весняні обрізки омели, проводити постійний моніторинг поширення омели білої. Виробникам автомобілів використовувати фільтри більш посиленої очистки. Дякую за увагу!